час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Надія Литвинова та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Сєвєродонецьку відділ освіти закупив туалетний папір на 158 тисяч гривень. Луганські спортсмени привезли бронзу і срібло з чемпіонату України з боксу. У Каннах фільм про Донбас зірвав овації. У Сєвєродонецьку відділ освіти закупив паперові серветки та туалетний папір на 158 тисяч гривень. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив член виконкому Сєвєродонецької міськради Аркадій Коростельов, розмістивши підтверджуючі документи. Також він опублікував документи про оплату з зазначенням платника і одержувача бюджетних коштів. У коментарях користувачі порахували, що виходячи з суми, на кожну дитину витрачено близько 12 гривень. Також користувачі жартують, що тепер головне донести до батьків, що не треба здавати гроші на ці потреби. У Рівному пройшов чемпіонат України з боксу серед молоді, на якому Луганську область представляли два спортсмени. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Так Антон Антонов завоював срібну нагороду та виконав норматив майстра спорту України. А його земляк Олександр Філозопенко став бронзовим призером змагань. Всього у всеукраїнській першості взяли участь більше 150 спортсменів з різних куточків країни. На 70-му Каннському фестивалі люди стоячи аплодували фільму про Донбас «Іній». Таке відео гуляє інтернетом. Литовсько-українську стрічку показали в рамках двотижневика режисерів. До речі, у фільмі є зіркові обличчя Ванеса Параді та Анджей Хіра. Зазначають, що саме акторська гра та сценарій сподобалися глядачам. П'яний американець Флориди ледь не помер від раптового спалахнувшої пристрасті до змії. Друг нещасного коханця розповідає, що вони прогулювалися по лісу, і раптом його нетверезий приятель побачив змію. Він зловив її, заявивши, що вона шалено схожа на його колишню дружину, і тут же почав пристрасно цілувати. На жаль, змія цього не оцінила, вкусивши горе коханця за язик. Чоловік практично відразу втратив свідомість, а потім впав у кому від сильної отрути. Проте надії на спасіння, зі слів медиків, все-таки є. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.